Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб канал радіо НВ. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Ну і зараз з нами на зв'язку авіаційний експерт і провідний науковий співробітник Державного музею авіації Валерій Романенко. Пане Валерію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Героям слава, доброго ранку. Дуже цікава ніч, отак можна сказати, дуже нехарактерна. Вперше за 48 діб в небі над Україною не було жодного шахеда. Востаннє таке траплялося 29 вересня. Це вже порахували, значить, є інформація від повітряних сил. Слухайте, а це може бути пов'язаним з нещодавньою інформацією, от приблизно скільки це було, 5, здається, днів тому про ураження цілого складу з шахедами на території Російської Федерації, і там була інформація, що могло зберігатися до 400 цих бортів. Це можуть бути пов'язані речі, чи просто чомусь росіяни взяли на сьогодні вихідний? Ну, повідомлялося, що росіяни, та загалом ми давно вже знаємо, що росіяни запускають з 5 точок ракети по шахеди, вибачте, по Україні. Ну, на одній точці придушили запуск. Могли запустити при бажанні з 4 інших. Так що навряд чи це за взаємопов'язані речі. Могли запустити тільки в меншій кількості. Добре, ці речі не пов'язані. Ну і ще одна деталь сьогоднішньої ночі, про яку хотілося би поговорити. Спочатку моніторингові пабліки повідомляли про бомбардувальники російські, які, ну, виглядало так, що несуть каби і збираються їх кудись скидати. Але раптом вони розвернулися і повернулися на аеродром. Тобто самого бомбардування не відбулося. Чи можемо ми припускати, що ці пілоти чи там їхні керівники, да, могли злякатися, ну, умовних там F-16, які нібито вже виходять, іноді вилітають на полювання. Як ви це оцінюєте? Ну, це вже могло бути. Вірогідність якась є. Хоча загалом росіяни мають відрізняти F-16, але ми з вами рік тому обговорювали, що як тільки F-16 з'являться в Україні, то будь-який український літак, який піднявся в повітря, для росіян буде F-16. Бо по радару вони не бачать тип літака. Вони бачать там відмітку від цілі, яка ідентична, якщо, ну, літаки-винищувачі від всіх типів невеликих літаків, відносно невеликих, вона ідентична. Тому дійсно росіяни, якщо ми підняли навіть Су-29 або Су-27, вони дійсно могли подумати, що це F-16. Такий варіант не виключений, хоча загалом, ну, як я кажу завжди, треба мати об'єктивну інформацію для того, щоб чітко сказати, що сталося. Окей, давайте тепер про день відкритих дверей, скоріше ніч відкритих дверей, але вже на російських аеродромах. В ніч з 12 на 13 жовтня на військовому аеродромі Оренбург-2 в Російській Федерації, а це доволі далеко від України, просто спалили військово-транспортний літак Ту-134. Його зазвичай використовують для транспортування керівного складу Міноборони Російської Федерації. Спалений літак. Так, ми розуміємо, що навряд чи це щось туди аж долетіло, хоча там от просто головне управління розвідки повідомляє, що його спалили. Скоріш за все, я припускаю, що це були якісь диверсійні дії, але от тепер питання до охорони цих військових аеродромів. Чи росіяни звідти весь персонал уже просто на фронт повигрібали, що такі речі вдаються? Чи як ви це оцінюєте? Та ні, справа в тому, що росіяни регулярно палять авіаційну техніку. Згадайте два гелікоптери Мі-8, згадайте півроку тому десь чи навесні десь спалили К-50 в Ленінградській області, Ленінградська вона, здається, так, залишилась. Так, так. Да, хоча Санкт-Петербург, ну, у них суміш всього на світі. От, тобто техніку їм палять, і вони самі такі, що, ну, наприклад, дивіться, значить, там, пам'ятаєте той Су-34, що збили кілька днів, 9-го, здається, да? Ну, так, так. От я порахував, це сьомий літак за рік,
Так три ми їм збили, а три вони самі. Значить, аварії, катастрофи і інші випадки. Тобто російська авіація, вона досить аварійна, і пару днів тому взагалі там впав літак десь на... Ан-3, да, взагалі Росії, десь там на далекому сході. Та цивільний літак впав, да. Тобто російська авіація, вона досить аварійна. Угу. Добре, ну і тоді давайте, власне, я раз ви вже згадали про цей збитий Су-34, який якраз скидав каби, російські блогери почали писати, що він був збитий українським F-16, які зараз нібито випустили на полювання, і тепер їм буде складніше, значить, скидати каби складніше, ну все одно у них цих бортів доволі багато, і чи можна справді, я от навіть почитав Тома Купера, він каже, що, ну, в принципі, на якійсь там супер, ну, максимальній дальності ледь-ледь воно би могло скластися. Тобто, потенційно це міг бути F-16. Але достеменно цього порахувати не можна, тому що якщо воно впало за 50 кілометрів від фронту, то чим би тоді збивав його F-16, і він би наразився на небезпеку російських протиповітряних систем? Що ви думаєте про цей саме інцидент? Павло, я не думаю, я рахую. У мене такий підхід інший. Я за фахом, я закінчив міхмат, тому, значить, я спочатку рахую, потім на основі розрахунків думаю. Ну, дивіться, значить, нашим винищувачам навіть на малій висоті небезпечно підходити до лінії бойового зіткнення на 40 кілометрів. Літак впав на відстані 50 кілометрів, але з іншої сторони. 40 плюс 50 – 90. Припустимо, що F-16, що це був F-16, і він отримав найдалекобійніші американські ракети AIM-120C8 AMRAAM з дальністю 160 кілометрів. Начебто схоже, да? Ну, да. Але наш літак на малій висоті, а той, що скидає кабів, на 12 тисячах. І ракета «Амраам», запущена з F-16, в цьому випадку фактично буде зенітною. Якщо вона зенітна, дальність поділіть навпіл. Виходить 80 кілометрів, а в нас відстань 90. Ну, от якось так. Тобто, по суті, це був або супер якийсь ризик, якщо могли знати, наприклад, що в цьому районі, ну, у росіян не все так добре з ППО, і саме тому там це могло статися. Чи краще просто виключити такі варіанти і не займатися фантазуваннями? Ну, Павле, могло бути все, що завгодно, да? Але я вам скажу просто, от якщо взяти, на пальцях порахувати, да? Не виходить F-16. От навіть якщо б ми там зблизилися, навіть якщо б розвідали обстановку в тому районі. Але невідомо, чи є в нас ракети, власне, останньої моделі з далекобійності 160 кілометрів. І для того, щоб вона дійсно 160 кілометрів показала, да, потрібно ще ідеальні умови. От, щоб там прямо йшов літак, значить, по курсу, так, щоб, значить, там без зайвих якихось маневрів все це відбулося, да? От, щоб вони знаходились на мінімальній відстані там в момент пуску. От, так що я думаю, що це не F-16, а головне, я не бачу офіційного підтвердження. Коли ми перед цим збивали Су-34, ми не те, що підтверджували, а наші представники, там прес-представники, прес-офіцери. Да, прес-офіцери, вони ще й сперечалися з росіянами, значить, доказували, що це ми збили. А тут повна тиша. Я не думаю, що ми в цьому випадку, значить, розумієте, якщо б ми реально збили з F-16, так що й оголосили, то росіяни б дійсно запанікували б, і вони б почали, так би мовити, цілі повітряні операції здійснювати для скидання цих кабів, а не так, як зараз, працювати за конвеєром. Прилетів, скинув, повернувся, підвісили, піднявся, знову полетів, знову скинув, і так мало не тричі на день. Да, а тоді б довелося розвідку кожного разу проводити, винищувачами прикривати, А-50 піднімати в той район, щоб впевнитися, що нема наших літаків, бо землі на, вибачте, на велику відстань не роздивишся на радарах, якщо наш F-16 буде підкрадатися на малій висоті.
Ну, якось така ситуація. Ну, тобто, да, навіть з поведінки росіян можна припускати, що вони не відчули поки що такої загрози, і бомбардування КАБами у них дійсно поставлено на потік. Давайте тоді розбиратися з доволі дивною ситуацією з двома МіГ-31К, які прилетіли до Білорусі 9 і 10 жовтня, а потім повернулися на територію Російської Федерації. Там було припущення, в тому числі там від групи «Білоруські гаюни», там від інших, що окей, можливо, вони спробують з території Білорусі відпрацювати кінджалами, тому що це ближча відстань, і тому що і таким чином відповідно там складніше зробити для нашої протиповітряної оборони. Але цього також не відбулося. Що ви бачите за оцими перельотами, перекиданнями? Перевірка інфраструктури. Коли були ці Міги-31 в Білорусі, там щось в них було не гаразд з технічним обслуговуванням. Ви ж пам'ятаєте, то у одного запалав двигун, то у другого запалав двигун. Зараз вони прилетіли перевірити, чи здатні місцеві аеродроми. Я думаю, що перед цим туди приїжджали наземні команди, перекидали якісь обладнання. Вони просто перевірили, чи здатні вони обслуговувати ці літаки, і впевнилися, що або здатні, або не здатні, і відлетіли з цього аеродрому. Не більше того. Я не думаю, що там вони готувалися цього разу наносити удари з території Білорусі. Окей, ну і ще була версія про те, що взагалі базувати російські оці Міг-31К на території Білорусі Путіну було би вигідніше, тому що по території Білорусі, по їхнім аеродромам з боку України нічого не летить. Це ну, мені здається, що в цьому була би певна логіка, але цього не відбувається з якихось причин. Що ви за цим бачите? Я не думаю, що Лукашенко в захваті від того, що росіяни почали б туди пуски, бо зрозуміло, що його б спочатку попередили, а потім нанесли б удар по російських аеродромах. Тим чи іншим способом, да? Але удар би нанесли. От. Можливі невідомі безпілотники, які залетіли невідомо звідки, да, з Марса, да? Можливі інші варіанти. От. Мабуть, що Лукашенко не в захваті, бо якщо б ми нанесли удар по цих аеродромах, значить йому б довелося брати більш активну участь у війні. А він старанно цього уникає. Тобто я думаю все ж таки, що Міги-31 впевнилися, що інфраструктура не готова до їх прийому. Скоріше за все. Добре, ну і ще різні люди підбивають певні там дані статистичні про те, наскільки активно Росія використовує ті чи інші типи авіації. Ну і от статистично з їх розрахунків бачимо зниження як використання ракет повітряного базування, так і кількості літаків у кожному конкретному вильоті. Це технічна історія, чи що ви за цим бачите? У них там спрацювались двигуни, їм треба ставити їх на обслуговування. Ну, якщо статистично їхня кількість зменшується, і ракет повітряного базування, і літаків, які здатні їх нести, в тому числі стратегічних бомбардувальників, то, напевно, щось за цим стоїть. За цим стоїть просто, так би мовити, накопичення ракетних запасів ракет. Нічого більше. І в інтенсивного використання літаків Ту-95МС, а пуски відбуваються лише з них, ну, таких далекобійних ракет, не Х-22, а далекобійних. От. Інтенсивного застосування не було. Вони для чогось літали пускати ракети, піднімались на олені, а летіли мало не до Енгельса чи навіть до Каспію, щоб запускати. Тобто, якщо там були вийшов наказ лімітувати моторесурс, то вони б запускали десь з Ленінградської області, так? Да? Ну, або там в суміжних областях, так, щоб не пролітали над Білоруссю ракети. От. Ну, а так цього немає. Я бачу, що вони ці літаки використовують, ви дійсно кажете, вкрай рідко. Просто зараз йде наголос, ми з вами, мабуть, півтора роки тому ще казали, що наголос поступово переключиться на балістику. Бо якщо з 5 запущених крилатих ракет 4 збиваються, то дешевше стріляти по цілям балістикою,
яка загалом лише втричі дорожче від крилатої ракети. От. Тому росіяни просто збільшили, досить різко, фактично вони вдвоє збільшили випуск балістичних ракет, а випуск крилатих ракет залишилися лише там ракети Х-101, і то і зріс там за роки війни там на 20% не більше. Ну, не за роки війни, а за 23-24 роки, там на 15-20% зріс, якщо базуватися на аналізі даних, які дає ГУР. Тобто, по суті, зараз вони просто зміщують акцент і розуміють, що балістика для них в результативності, як би це гірко для нас не звучало, в результативності вона більша. Ну і на фінал, напевно, генерал Кріс Каволі, це головнокомандувач Збройних сил Сполучених Штатів у Європі, склав певний список озброєнь, якими володіють Сполучені Штати, які могли би допомогти Україні, але поки що їх нам не надавали. Тут, ракети в цьому списку. Є ракети класу повітря-земля і, що важливо для мене, захищена мережа зв'язку Лінк-16, яка використовується країнами НАТО. От про те, що Україні надають уже різні системи, зокрема F-16, літаки працюють з системою Лінк-16. Якась інформація між складовими протиракетної системи ППО «Петріот» теж використовує цей протокол передачі даних Лінк-16. Для мене було трошечки дивним зустріти, що виявляється, саму цю систему нам ще не передали, а значить, відповідно, і це обладнання не може бути використаним наповну. Як ви це оцінюєте? Ну, я оцінюю це вкрай негативно. Розумієте, якщо нема Лінк-16 на літаках F-16, да? То це означає, що ми не маємо інформаційної переваги над російськими літаками. І в повітряних боях нам буде значно важче і будуть набагато більші витрати. Що таке Лінк-16? Це у пілота F-16 є екран тактичної обстановки, і туди в режимі реального часу, наприклад, з Саабів, да, які нам дала Швеція, могло передаватися ситуація в районі, де діють наші F-16, да? Де зенітно-ракетні комплекси, чи почали працювати радари якихось зенітно-ракетних комплексів, чи з'явилися там якісь літаки, винищувачі, наприклад, чи здійснені пуски ракет, в якому напрямку рухаються літаки, розумієте? З наземних радарів таку інформацію забезпечити пілота F-16 неможливо. Не маючи Лінк-16, у нас і так небагато переваг в F-16 над російськими Су-35 і там Су-30СМ останніх моделей. Да? Там які переваги? Більш далекобійні ракети і оця Лінк-16, все. Можливо, ще бортовий комплекс оборони, але ще невідомо, як він себе покаже в бойових умовах. А ми загалом з вами обговорювали неодноразово, що для сучасного літака є три важливі речі: радар, озброєння, бортовий комплекс оборони і забезпечення тактичною інформацією. По двох позиціях поступаємося росіянам чітко. По двох невідомо, чи, ще не перевірено, як вони. Якось так. Ясно, фіксуємо і таку інформацію. Добре. Дуже дякую вам за розмову, дуже дякую за те, що підключились до нашого ефіру. Нагадаю, аудиторії з нами на зв'язку був авіаційний експерт і провідний науковий співробітник Державного музею авіації Валерій Романенко. Шановні, на цьому моя сьогоднішня частина спеціального ефіру на радіо НВ добігає кінця. Ми побачимось завтра зранку. Все буде Україна! Все буде рок-н-рол, Україна обов'язково переможе. Слава Україні! Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.